73-ю річницю від дня свого заснування відзначив у ЖНУ. У рамках святкування у виші відбулося урочисте засідання вченої ради. Привітав колег зі святом, а також розказав про досягнення вишу ректор. У ЖНУ стає одним із університетів лідерів. Ми зростаємо разом. Переконливо це підтверджують не тільки наші позиції в рейтингах університетів, а й участь у різноманітних наукових проєктах – від білатеральних і транскордонних до «Горизонту-2020». Це інтенсивна програма академічної мобільності з 17 зарубіжними університетами. Це і перемоги наших студентів у всеукраїнських та міжнародних олімпіадах, чим ми найбільше, мабуть, гордимося. Відзначив плідну працю колективу вишої гіз зі столиці Василь Яблонський, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Майже 14 тисяч студентів університету – це інтелектуальне майбутнє регіону і всієї України. А професори, доценти, викладачі – золотий кадровий фонд краю. Ваш університет входить до десятки провідних вищих навчальних закладів України, студенти яких найактивніше беруть участь в програмі академічної мобільності «Erasmus+». У вересні цього року Ужгородський національний університет приєднався до Великої хартії університетів. Чимало здобутків за 73 роки існування вишу. Навчання на понад 20 факультетах. Співробітники університету щорічно захищають 10 докторських та 40 кандидатських дисертацій. Навчається у виші близько 14 тисяч студентів. Із нагоди свята ректор ЖНУ висловив вдячність закордонним партнерам, викладачам та студентам. Близько півсотні працівників отримали грамоти.